Мешканку Ізмаїла намагалися викрасти 46-річний залицяльник та його 26-річний товариш. Цьому встигли завадити правоохоронці. 23-річну дівчину силою заштовхали в автомобіль, коли вона прямувала до автобуса. Про те, що трапилося, очевидці повідомили правоохоронцям та родичам постраждалої. Аби вона нікому нічого не розповіла, зловмисники погрожували їй ножем. Поліція оголосила план перехоплення та затримала обох чоловіків. Наразі вони під домашнім арештом. Їм загрожує до 5 років неволі. Обидва мають судимість та паралельно є обвинувачуваними у майнових злочинах. Вони мене засадили в машину насильно на заднє сидіння і повезли мене в посадку. Вони мене привезли в посадку і витащили мене, посадили мене в багажник. Когда мне позвонила моя мама, то он достал нож и его ко мне придвинул, чтобы я говорила то, что я одна, больше здесь ни с кем, я иду на автобус. Позвонила моя мама, проживающая в Матросске, и сказала, что ее внучка, моя дочка, не берет трубку, и соседи видели, что якобы ее посадили в машину двое неизвестных людей. Я позвонила дочери, дочь не брала трубку. Я перезвонила общему знакомому, на которого можно было подумать, который постоянно ее над ней издевался, преследовал. Он сказал, что дочь взяла трубку после моего следующего звонка и сказала, что она с ним. Я убедила их подъехать к нам домой, чтобы провести спокойные переговоры. Затриманим повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Санкції статтею передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років.